Про що є чітке намірення, яке перед початком ми молимося. І з цим наміренням їдемо на прощу, проходимо всі молитви, всі служби, обов'язково причастя, обов'язково купі. Тобто є вже свої такі напрацьовані традиції. І це дуже добре і для душевного зросту, і для фізичного здоров'я. Тернополянка Олександра разом зі своєю донькою Вітою уже п'ятий рік поспіль їдуть на загальноукраїнську прощу до Маріїського духовного центру «Зерваниця». Маємо все своє спорядження і хочемо встигнути на вечірню молитву, на сповіді, на пішу ходу. Це нам дуже зручно велосипедами. Загальноукраїнська проща триває у духовному центрі 2 дні – 14 та 15 липня. Дехто із місцевих прочан вирушив ще вчора, 13 липня, вранці. Інші ж вирішили не розтягувати ходу на 2 дні та вирушили лише сьогодні. Для тернополянина Романа ця проща уже друга. Він вважає, що головне – це віра, із якою ти йдеш. Хочеться очиститись духовно, прийти, подивитися, в своїй можливості перевірити, чи можливо, чи неможливо це пройти. Ну і очиститись в першу чергу духовно, так простіше. Машиною можна кожен день поїхати, а пішки не завжди воно здається. То краще пройтися гарно з парафією, з приємними людьми. А ось Ольга та Галина тільки минулої ночі повернулися із Польщі. Жінки приїхали спеціально, аби піти на прощу. Матір Божа Зерваницька допомагає в наших життєвих ситуаціях. Це не може бути просто так. Це просто видно, що це чудо. Це не є так, якби якийсь випадок звичайний. Чому ви цю прощу присвячуєте? Ну, перш за все, це дітям. І, напевне, подяка за цей рік, за те, що Бог допомагає нам дуже сильно. І, напевно, це більше як подяка і молитва за батьків, за дітей, за сім'ї наші. Компанія «Агропроцервіс» уже традиційно долучилася до загальнонаціональної прощі та облаштувала місця для відпочинку для прочан на шляху до Маріїського духовного центру «Зерваниця». У наметах вір'яни можуть перепочити та попити водички.